Вітаю вас, шановні глядачі, і вітаю в нашій студії народного депутата України пана Дмитра Добродомова. Вітаю вас, пане Дмитре, у нас на Прикарпатті. Сьогодні 20 хвилин маємо розмови, не так багато часу, але разом з тим так багато хочеться запитатися. Насамперед, ви очолюєте секретар Комітету Верховної Ради з питань протидії корупції. Як ви вважаєте, ці 5 років, які ви працювали саме в цьому комітеті, які зрушення є хоча б якісь, тому що народ цього не бачить. Будемо так відверто. Це абсолютно чіткий діагноз так званої антикорупційної роботи, яка цих 5 років не тільки по великому рахунку не проводилася в практичній площині, а стала ще щільнішою загалом, я маю на увазі саму корупцію. Тут треба розділяти два моменти. Перше, звичайно, люди хочуть бачити результати. Конкретний результат – це посаджені чиновники, повернуті в бюджет, вкрадені ними грошей. Ну, щоб ви розуміли, за минулий рік в бюджет від антикорупційних розслідувань було повернуто 165 тисяч гривень. Ось це і весь результат. З посаджених топ-корупціонерів я спеціально подавав відповідний запит, отримав відповідь, що посаджено цілих 2 топ-корупціонерів, і причому ці топ-корупціонери – це голови райдержадміністрації. Ось вам, в принципі, і весь результат. Щодо депутатської роботи, то тут якраз рушення були дуже навіть вагомі, тому що наш профільний комітет, через нього пройшли всі антикорупційні закони, і ми зробили ефективні інструменти для боротьби з корупцією, починаючи від е-декларування, створення НАЗК, відкриття держреєстрів. Тобто, в принципі, ми правоохоронним органам дали всі можливості це робити. Але на виконавчому рівні, починаючи від Генпрокуратури і, на жаль, в тому числі і НАБУ, ефективних зрушень нема. І, в принципі, не будуть, якщо їх далі будуть очолювати ті самі люди. Це вже є очевидним, це вже є зрозумілим. Навіть останні журналістські розслідування ваших колег довели про те, що 3 роки всі ті правоохоронні органи мали всі матеріали, які показали журналісти, натомість не було зроблено жодної дії. Це, як на мене, просто вершина цинізму. І яким чином це пояснити? В найбільш корумпованій країні Європи найменш посаджено корупціонерів і найменше стягнуто до держбюджету коштів? Відсутність політичної волі. Давайте говорити щиро, що після Майдану, після Революції Гідності до влади прийшли люди з системи. Вони в ній завжди були. В цій корупційній системі, яка останніх 20 років вкорінилася в нашій країні, цю владу вони зараз далі хочуть зберегти. Це є найбільша проблема. Поки куми будуть ставати генпрокурорами, не будуть вони сажати своїх однопартійців чи своїх, по суті, родичів. Це ж є очевидним, і це було, я думаю, яскраво продемонстровано всій країні. Як цьому запобігти? Там мають бути незалежні люди. Я, до речі, депутат Верховної Ради, котрий подав відповідний законопроект зі своїми колегами з народного контролю, який би зобов'язував всіх кандидатів президента зараз, де президентська гонка, ще на етапі кандидування. Тобто показувати 5 ключових посад, які президент має право за своєю квотою, конституційною квотою подавати парламенту на розгляд. Мова якраз іде про генпрокурора, голову СБУ, міністра оборони, міністра закордонних справ і голову Нацбанку. І, до речі, я дуже радий, що єдиний з-поміж всіх кандидатів на сьогоднішній день об'єднаний кандидат Анатолій Гриценко. Ну, ми не будемо про кандидатів говорити, тому що це зовсім інший параграф. Вони натомість є і зараз ідуть, але він єдиний, який представив всіх 5. Це люди абсолютно є незалежні. Наприклад, та співпала з ним, коли я кандидував і знявся, до речі, на користь Анатолія Гриценка. Власне, я пропонував Давіда Саквареллідзе, і ту саму пропозицію зараз зробив Анатолій Гриценко. І це я дуже зрозумів, добре, насправді. Але разом з тим, давайте що, не будемо акцентуватися це, давайте про Давіда Саквареллідзе. Він не є кандидатом, але це дуже важливо, щоб всі просто пригадали про те, що він обіймав посаду заступника генерального прокурора, і саме коли був він, були найрезонансніші проведені розслідування, починаючи від діамантових прокурорів і, до речі, закінчуючи заступником міністра оборони щодо завищених цін запальне Павловського. Так саме за це він поплатився цією посадою. Тобто людина є принциповою, людина має юридичну освіту не лише грузинську, але й іноземну, і людина є принципова. От як коли за такими критеріями будуть обиратися цього законопроекту?
Його, звичайно, навіть не поставили на розгляд. Це є очевидним, тому що система договорників вже після виборів нікуди не дівається. Якщо б в 2014 році люди знали про те, що прийде кум на посаду генпрокурора, Гонтарева, яка виводила гроші Януковича в офшори, стане головою Нацбанку, а Вовк, наприклад, який працював в російському представництві Рошена, буде визначати нам комунальні тарифи, я думаю, що тоді би не в першому в турі, а в другому турі би не виграв на ній діючий президент. Знову ж таки, це є важливо, тому що він також кандидат сьогодні. Разом з тим, от давайте говоримо про те, які шляхи вирішення цієї проблеми. Це така проблема, що навіть не знаю, як до неї братися, з якого боку. От яким чином нам, насамперед вам, як представникам законодавчої системи, як вам вирішити це питання? Тому що ось зараз після президентських, парламентських йдуть. Ми якраз, я ще раз скажу, наголошую, що ми це чітко розуміли. Ми якраз свій функціонал депутатський в цьому питанні виконали, тому що ми не маємо права сажати, ми не маємо права розслідувати. До речі, це теж величезне питання, чому досі не проголосований закон про тимчасові слідчі комісії, які дають можливість реального депутатського контролю, і це конституційне право депутатів. До речі, він підписаний 5 лідерами фракцій, в тому числі, до речі, чи нинішнім генпрокурором, а тоді він був головою блоку Петра Порошенка, але за 4 роки він так і не був виставлений на голосування. Законопроект, наприклад, поданий нами про довічне ув'язнення для топ-корупціонерів, котрий пройшов вже наш комітет, як профільний схвалений, і там є дуже важливий пункт – заборона виходу під заставу для хабарників і корупціонерів. Ось вам дієві інструменти. Законопроект, який дозволяє автономну прослушку, роботу під прикриттям, роботу з кореспонденцією для детективів НАБУ, теж готовий, теж пройшов комітет, не виставляється в зал. Бояться. Більше того, що зробив Конституційний суд 2 тижні тому? Скасував законопроект, нами ж розроблений і поданий. Я співавтор просто цього законопроекту про відповідальність за незаконне збагачення. Ну, це взагалі абсурд. Я просто нагадаю для глядачів, що це був ключовий законопроект про візові лібералізації. Тобто, саме завдяки тому, що ми його прийняли, ми отримали безвіз. І за місяць до виборів, розуміючи, що виграти не вдасться, от команда діючого президента робить все для того, щоб скасувати цю норму. Друзі, це факт. Це зараз не агітація і не контрагітація. Я зараз говорю про факт абсолютно брутальний і абсолютно абсурдний. 65 справ про незаконне збагачення скасовані на сьогоднішній день. Більше того, закон не має зворотньої дії. І навіть якщо буде прийнятий новий закон, а повірте мені, що до кінця президентських виборів і, можливо, навіть до парламентських, він не буде прийнятий, а ці справи неможливо буде поновити. Ось вам результат антикорупційної діяльності. Скільки хто зараз би не говорив з високих трибун чи з екранів телевізора про якісь там антикорупційні здобутки, давайте дивитися правді в очі. Корупція у нас є ще сильнішою. А як це можна зробити? Давайте подивимося на приклади. В Вірменії прийшов новий прем'єр-міністр. Що він зробив за перші 3 місяці? 100, понад 100 топ-чиновників опинилися у в'язниці. Скільки було конфісковано? Мільйони. Десятки мільйонів доларів. За 3 місяці людина зробила. Вона пообіцяла це зробити. Вона прийшла, вона призначила людей, котрі мають хіст і мають розуміння того, що з корупцією треба боротися жорстко, а головне – результативно. За 5 років ми не можемо похвалитися навіть сотою частини того, що зробили за 3 місяці у Вірменії. Я можу вам приводити приклади Румунії, приклади Польщі. Згадайте, як поляки жили 20 років тому. Вони до нас зовсім приїжджали. Подивіться, які вони провели успішні реформи, в тому числі, до речі, антикорупційні, які вважаються в них одними з найкращими і щодо результатів, і щодо законодавства. Вони це все зробили, всі ці інструменти там є, і все це працюється, і це одразу вплинуло на ріст економіки, на ріст соціальних стандартів, на те, що зараз в них економіка, яка розвивається найдинамічнішими темпами в Європі. Ось це є результат. Чи хтось це повірить в те, що... Потужним кроком було вступ в ЄС, їхній вступ в ЄС. А це є один з критеріїв. До речі, коли ми вписали, і я, як і депутати Народного контролю, голосували за це в парламенті, ми проголосували за те, щоб закріпити в Конституції шлях до ЄС і НАТО. Це все дуже добре. Тільки в ЄС, щоб вступити, потрібно виконати конкретні умови Копенгагенського меморандуму. Так от, перша вимога там – це результативна і ефективна боротьба з корупцією. Я вже там далі йде про рівень життя, там далі йде про економіки, але це є перший пункт. І всі відзначають,
зараз західні наші партнери. Нещодавно ми зустрічалися на форумі в Польщі, форум Україна-ЄС в Жешові, в Рєшеві, який називається українською. А і вони, знаєте, їм за нас соромно. От нашим чомусь одумостям не соромно за себе, так? А їм соромно. Вони кажуть, друзі, ну так далі не може бути. Ми на світовій арені, санкції, все, а вас просто, ну, корупція роз'їдає абсолютно все. Про який Євросоюз ви взагалі говорите? Ну, з такими стандартами ви і через 50 років не вступите, можете хоч 10 разів вписувати це в Конституцію. Я вам говорю їхні слова, і на жаль, це правда станом на сьогодні. Це треба кардинально змінювати. Чи зміниться ті, хто вже по кілька разів був при владі і натомість не показав результат? Ні, не змінить. Ну, це ж очевидно. Щодо новинок, щодо законопроєктів, на жаль, чогось ми завжди говоримо про законопроєкти, а не про самі закони. Щодо нашого Прикарпаття, дуже величезна проблема вирубка лісів у нас. На слуху завжди, повсякчас, і на жаль, це триває не один, навіть десяток років. В цьому питанні ви би могли щось допомогти? Ви маєте якісь напланування, ви маєте якісь... Я не тільки міг би допомогти, я вже давно це зробив. Я ж ініціатор закону про мораторій на вивіз лісу-кругляку. І співавтор, відповідно, цього закону. Дивіться, яку мету ми переслідували цим законопроектом? Звичайно, припинити контрабанду. Зараз ми до неї повернемося. І відновити деревообробну і меблеву галузь. Ви знаєте, що якраз тут, на Прикарпатті, в 2015 році було втрачено 220 деревообробних підприємств. Це жах був. А, до речі, є результати дії цього законопроекту. Єдина галузь – це деревообробна і меблова. На тлі мінус 6 падіння промисловості показала плюсові результати. Одна показала плюс 18%, друга – плюс 20%. Найбільша кількість інвестицій промисловості зараз в деревообробні підприємства. І податки збільшилися, надходження на 22%, не кажучи вже про тисячі робочих місць. Ось вам наслідки. Але чи зупинили ви експорт дерева? Але от тут дуже цікавий момент. Тому що заборонити, то ми заборонили. Але ті, чи зупинили? Але схемщики, та це якраз робота правоохоронних органів. Ми чудово знаємо, і не раз на цьому акцентували увагу, що під виглядом дров вивозять ліс. Той самий ліс, кругляк, в тому числі і цінних пород дерев, куди ще до мораторія були заборонені до вивозу. Відповідний законопроект Верховна Рада проголосувала. Що зробив президент? Заветував його. Прекрасно. Ми заборонили вивозити навіть дрова. Верховна Рада набралася політичної волі і зробила це. Внятного пояснення вето, накладеним президентом, в мене немає, крім одного. Або хтось з його оточення, бо він безпосередньо, значить, бере в цьому участь. Я не можу розуміти, тому що іншого внятного пояснення ветування цього надважливого законопроекту немає. Тому вас, Франківську, нас у Львові, в Чернівцях нещодавно був, там всі шляхи забиті деревиною. Кругляк, жить по документах, дрова. От так і живемо. Тому, розумієте, питання ж, от ми хочемо підтримати деревообробну галузь. Ви зробили один законопроект, зробили, відповідно, другий, дуже важливий. Для того, щоб ми були конкурентно здатними, для того, щоб ми виробляли додану вартість, це ж більше податки, це робочі місця, ми запропонували законопроект про нульову ставку мита для імпортного деревообладнання. Проголосували в першому читанні, все, загальмували. Третій рік чекає законопроект на друге читання. Попри всі регламентні процедури, попри все решта, в залі проголосують за цей законопроект. Але якась така, знаєте, невидима рука стримує. Я неодноразово звертався до спікера парламенту, який розводить руками і каже, Дмитро, я думаю, що не буде голосів. Тобі не треба думати. Ти спікер парламенту, ти не власник українського парламенту. Тобі треба виконувати закон і регламент. Тобі треба виставляти на голосування. Як виставляти законопроект про зняття недоторканності? Що значить, ти думаєш, що не буде голосів? Ну, це абсурд. А що це вирішує єдиний спікер? Які питання законопроекту виносити, а які ні? Я так і не зрозумів. На жаль, так. Звичайно, що всі бачать погоджувальну раду. Погоджувальна рада завжди має виставлятися на голосування. За всі 4 роки роботи в парламенті я бачив один єдиний раз, коли погоджувальна рада, там, де є всі голови комітетів, всі лідери фракцій, голосували за те, що поставити. В іншому випадку, так, це вирішує спікер. На жаль. І от ми маємо відсутність того результату. І таких законопроєктів, щоб розуміли, їх в парламенті сотні.
Тільки я особисто подав понад 60 законопроєктів економічного, соціального, антикорупційного спрямування, але ми перебуваємо, нас четверо депутатів від народного контролю, ми перебуваємо в зорській опозиції до нинішньої влади. Звичайно, що наші законопроєкти навіть не виставляються на голосування. Ми це дуже швидко виправимо. Вже з наступної осені, коли у нас буде нова більшість адекватна в парламенті, притомних демократичних сил, всі ці законопроекти будуть в першу чергу проголосовані, і ми зможемо запустити всі ці механізми і економічні, і соціальні, і антикорупційні. Пане Дмитре, з великою повагою до вас, але разом з тим ми також говорили про те, що парламент, який ми обрали 5 років тому, також є демократичний, також є дуже багато у них там дійсно нормальних людей, патріотів, адекватних, які зроблять, на жаль, ця більшість розвалилася. А хто сказав, що там їх багато? Так, їх найбільше за всі часи незалежної України, це правда. Але я вам скажу щиро за своєю власною оцінкою адекватних депутатів, патріотичних, професійних, ті, що прийшли працювати, чуть 50. Отак, цього 450. 423. Ну, нехай буде так. А потрібно для ухвалення 226. Так люди самі хай роблять висновки. Ми живемо в 21 столітті. Діяльність свого народного депутата зараз дуже легко перевірити на будь-якому гаджеті. Дуже правильно подивитися, який законопроект він реєструє. Як він голосує, як він взагалі ще на роботу ходить. Чи ж подивіться, що робиться в залі Верховної Ради. Половина депутатів взагалі не з'являється на роботу. І це в країні, котра воює. І це в країні, котра на економічному дні лежить просто на сьогоднішній день, які треба терміново вирішувати дуже багато доленосних питань. Ось це треба аналізувати і тоді приймати рішення, кого далі обирати. Так, а кого назавжди від цього потрібно якнайдалі відставити? І ще раз кажу, здавалося так, обирали вже у 2015 році, здавалося вже... Судити треба завжди по результату. Я на цьому завжди наголошував і буду наголошувати. Ось. Тому, коли є важливі, надважливі питання, так, а найбільші фракції коаліції навіть не представлені в цей час в парламенті половиною своїх депутатів, це дуже промовисто говорить про дике бажання щось зробити добре для України. Причому, дивіться, простий приклад, зняття недоторканності, ми сьогодні згадували. Ви чули хоч від одного депутата Верховної Ради, що він проти зняття недоторканності? І я не чув. Всі на ефірах розповідають, всі сюди, так давайте голосувати, давайте хоча б лакмусовий, так, зробимо ефект того, щоб люди побачили, хто насправді готовий за це проголосувати. А хто за це не готовий проголосувати? Я це кажу як співавтор цього закону. Тому що я вважаю, що цю обіцянку, яку давали майже всі партії, майже всі депутати своїм виборцям, причому вже не перший рік, і треба нарешті виконати і показати, що є політична воля це здійснити. Ось вам і відповідь на ці запитання, коли блокується фракціями коаліції, в першу чергу БПП, Народним фронтом, це питання. Тому що одна з головних причин, чому вони в залі Верховної Ради, чому вони так хотіли стати депутатами, є їхня недоторканність. І скільки вони зараз знову не обіцяли, ну я не знаю, давайте ж в п'ятий раз повіримо, так їм. Ну це ж абсурд. Кажуть, що вся проблема України в тому, що існують олігархи, і під цих олігархів лягають ці депутати, і от десь треба шукати причину саме в цьому. Ви також прихильник такої теорії? Я абсолютно прихильник цієї теорії. Я вважаю, що перший пункт, я дуже радий, що ми підписали, до речі, з Риценком в меморандумі, перший пункт нашого об'єднання звучав про те, щоб відтягнути олігархів від політичного і економічного життя України. Економічного мається на увазі не зупинити їхні підприємства, а забрати їхні брудні руки від бюджету України, от, які вони залазять щоразу так через свої фракції, цілі і групи, якими вони володіють і в складі цього парламенту, звичайно, також. Це 5 людей. Вони вважають себе господарями цієї країни. Їм взагалі зараз все одно, хто буде президентом, він чи вона, вони з ними домовляться, тому що вони від них залежні напряму. Ці всі 5 людей всі знають по прізвищах, можуть перерахувати. Коломойський, Пінчук, Фірташ, сам Порошенко, до речі, як олігарх, Ахметов. Ось цих 5 людей. А я вважаю, що у нас 42 мільйона господарів в цій країні. Знаєте, доповідь Світового банку нещодавно, коли їхні ж олігархічні канали не показали, а це дуже авторитетна фінансова організація, вона зробила величезну доповідь по стану економіки в Україні. Знаєте, який там був перший пункт? Поки олігархи будуть мати виключний вплив на політику і збережуть своє статус-кво, жодні реформи в Україні не пройдуть. Для того, щоб дігнати Польщу, наздогнати Польщу, потрібно не менше, ніж 50 років. Олігархи нас побили рекорд, щоб ви знали, світовий. В Україні
троє найбагатших людей володіють 6% ВВП, що є абсолютним рекордом. Для порівняння сусідня Польща цей показник втричі менше. В Штатах в 6 разів менше. А ми – рекордсмени. Де в найбіднішій країні, яка офіційно визнана тими ж інституціями, як найбідніша в Європі країна, в нас сукупно олігархи за минулий рік збільшили свої статки на 48%. Ось вам Роттердам Плюс, ось вам їхні всі схеми. Один лише приклад, маленький, до речі, ніколи його не розповідав, дуже показовий. Голосується в Верховній Раді закон про посилення відповідальності за несплату аліментів. Хороший, правильний законопроект. Ви знаєте, що зробила одна з депутатських груп? Вони вмонтували туди правку на пільгове ввезення обладнання для відновлювальної енергетики. Під Ахметову. В цей закон, про, щоб ви розуміли, про несплату аліментів. Ви вдумайте, що вони роблять взагалі. І це робиться на виду всієї країни, тому що засідання Верховної Ради показують в прямому ефірі. Вони обнагліли просто. Обнагліли і вважають, що вони зараз теж переможуть. І наша задача їм не дати перемогти і відтягнути їх взагалі від політики. Пане Дмитре, 20 хвилин витекло наших. На жаль, так швидко йде час з обмеженнями в ньому. Дякую вам, що приїхали до нас на Прикарпаття. Дякую за участь в нашій програмі. Вам, шановні глядачі, дякую за увагу. Основне, будьмо здоровенькі.